Дуже важливо, коли до нас звертаються дівчатка, коли до нас звертаються жінки, знаєш, створити простір, де їм було б не тільки безпечно і комфортно сидіти, знаєш, а простір, де, напевно, вони будуть відчувати свою приналежність до свого чоловіка. Соломія Вершигора, практикуюча психологиня та аспірантка, розповідає, від початку повномасштабного вторгнення найчастіше працює із військовослужбовцями та їхніми дружинами. Добрий день. Добрий день, Марія, сідайте, будь ласка. Як ви, як ваш день? Дякую, сьогодні добре і в порівнянні з минулим тижнем набагато краще. На консультацію до Соломії у дім ветерана прийшла Марія Гайдуцька. Жінка каже, під час повномасштабного вторгнення відчула потребу у терапії. В моєму оточенні є люди, які зараз боронять нашу країну, і відвідування психолога, воно допомагає мені, як правильно спілкуватися і толерувати спілкування з ними, що потрібно з ними говорити, як поводити себе біля них, щоб їм було зручно перед зі мною теж. Тобто, так, звісно, воно свої плоди. Психотерапія, звісно, вона дає. Соломія Вершигора каже, під час заняття використовує арт-терапію. Ми все одно відштовхуємося від клієнта. Коли людина приходить з втратою, коли людина приходить на першій стадії горювання, звісно, ми малювати з нею не будемо. Ми будемо знімати її гострий симптом. І якщо їй треба буде плакати 5 консультацій, ми будемо плакати 5 консультацій. Ніхто не буде поспішати, ніхто не буде переводити фокус уваги. Тому що нам важливо відгорювати, побути в цьому процесі до тих пір, поки тебе цей процес, можливо, навіть не виснажить. З найчастішими запитами на даний час, якими я стикаюся, з якими приходять люди, це, звичайно, це страх смерті. Страх смерті, страх невпевненості, страх за те, що люди відправляють, люди прощаються з своїми близькими, відправляють їх на війну, і вони за них дуже сильно хвилюються. Вони мають відчуття провини. Вони зустрічаються з страхом невизначеності і те, що вони не можуть прийняти цю невизначеність, а отже ми не можемо її контролювати. Жінка радить цивільним, як спілкуватися із військовослужбовцями та із дружинами загиблих воїнів. Запитайте в нього, дайте своє запитання і отримайте зворотній зв'язок, тому що не всі військові готові до комунікації. Є військові, які замикаються, і це абсолютно нормально. Тому, і знову ж таки, коли людина підходить, хоче дякувати, а військовий каже, не чіпай мене, я не хочу, зараз це його абсолютно нормальна реакція, на яку він має право. Людина ображається і створюється думка, що наші військові якісь не такі. Тому, перш за все, запитуйте. Повага, час, витримка. І, може, я ж знову ж таки кажу, може бути вдячність не словесна. Але запитуйте в них, говоріть з ними як з людьми. Не як з людиною, від якої ви хочете отримати, не знаю, прогноз на майбутнє. Це такі самі люди, як ми з вами, які мають свої почуття, яких болить, які дуже майстерно ховають свої почуття. І вони, щоб їх сховати, вони проходять, я собі дозволю це сказати, не одне коло пекла. Щоб приховати почуття, щоб не образити іншу людину. Уникайте слів, це його вибір, він сам пішов. Уникайте слів, а от десь там, та в мене таке саме. Не порівнюйте біду, не порівнюйте втрати, не наводьте прикладів, не включайте свою експертність, яка є взагалі недоречною. Немає належних слів. Належні слова з'являються тоді, коли ви співпереживаєте горю. Коли ви хочете максимально розділити це горе з людиною не через власні почуття, щоб також постраждати, а через те, щоб розділити це горе з тою людиною, щоб їй хоча б на капельку стало легше. Насправді це теоретично красиво. Якщо зануритися в це, то я також можу співпереживати цьому горю, мене також може боліти. Але достеменно зрозуміти, що відчуває дружина, яка втратила чоловіка, що відчуває мама, яка ховає сина, ми не можемо. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.